Вистава Володимира Смотрителя «Поет і кат» за п'єсою хмельницького письменника Броніслава Грищука задумувалася як нова сторінка фестивалю «Відлуння» – виведення драматичного мономистецтва з чотирьох стін на вуличні підмостки. Я особисто запропонував відтворити цей фестиваль ще в одному форматі. Не тільки по вечорах показувати, а й в надвечір'я. Тобто ще десь в один 9-10 вечора і робити це просто небо. І от я буду демонструвати свою власну моновиставу «Поет і кат». Це на Проскурівській сцена, світло, звук. І люди спостерігають повноцінну виставу «Під небом. Гра актора». Володимир Смотритель грав поета і ката на вулиці Проскурівській поблизу дитячої музичної школи номер 1. Хмельницькі глядачі доволі прихильно поставилися до запровадження вуличної форми театрального мистецтва. Це нова форма зустрічі з глядачем, слухачем. Взагалі він може сприймати по-іншому все дійство, може навіть змінити точку бачення цього всього, стати з одного місця, з другого. Може, це якраз і дасть поштовх новому театру. З театру вийде старий театр, появиться новий. Це окремий жанр, да, вуличний театр. На жаль, в нашій країні і в Хмельницькому це дуже рідкісне явище, і глядач не завжди до цього звик і не завжди правильно реагує, і актору дуже важко виступати в таких умовах. Події вистави «Поет і кат» відбуваються у 15 столітті в Неаполі. У таверні зустрілись тогочасний можновладець кат і поет. Обидва закохуються у хазяйку таверни. Чоловічий двобій завершується передбачуваним результатом. Жінка надає перевагу катові. Як і сьогодні, у 15 столітті в пошані влада і гроші. Світ, на жаль, не змінюється. Середньовічна моральна колізія залишається актуальною і для нових європейців. Я вперше знайомлюся з таким мистецтвом і взагалі з роботою монотеатру «Кут», і тому воно мене зацікавило, оскільки я давно хотіла познайомитися з їхніми роботами, і перше враження поки що лише позитивне, я з захопленням спостерігаю. І більше треба мистецтва на дорозі, при дорозі. Це безперечно розвиває наше театральне мистецтво взагалі, і ми рухаємось прямо в правильному напрямку, я вважаю. Того ж вечора в приміщенні обласного академічного театру «Ляльок» актор Тбіліського скляного театру Отар Чікобава грав виставу за п'єсою «Могильщик» молдавського драматурга Анжеліни Рошки. П'єса торкається, на перший погляд, суто театральної ситуації. Актор готувався зіграти Гамлета в трагедії Шекспіра, натомість отримав епізодичну роль могильщика та ще й без слів. Через відсутність можливості реалізувати свій творчий потенціал, актор помирає прямо у гримерці. Що ми хотіли з цим сказати, щоб не вбивайте нас, люди? Это не только в театре, и так в спорте, и так в другой сфере в жизни, и так тоже в телевидении. Иногда какой-то тупица сидит в телевидении, ведущая как, и более талантливые люди за кадром. И для него на светофоре всегда зеленый, а для остальных всегда красный. Скляний театр – це образна назва, що відображає крихкість, вразливість творчої людини. Цей тбіліський театр не має власного приміщення, орендує сценічні майданчики. На жаль, його фестивальна вистава йшла без синхронного перекладу. Все-таки драматичний театр – не пантоміма. Слово тут має провідне значення.